еще одного повертаючись мови з сім'ям, да. Я думаю, що я дуже детально сказала на сесії. Хочу сказати, що знову ж таки всім сім'ям, не маючи, не беручи до уваги мешканець міста Одеси чи мешканець нашої області, я маю вже на увазі сім'я. Перше, що ми робили, всі витрати на заховання ми проводимо за рахунок міста, за рахунок бюджету міста. Якщо у когось сума на поховання менша, наприклад, то, звичайно, оця різниця від 120 тисяч гривень буде окремо перерахована на картку тій чи іншій сім'ї. Я хочу сказати, що будь-яка цифра, ні наші 120 тисяч, ні 100 тисяч, які область вчора сказала виділяє, ні ті суми, які виділяються з державного бюджету, вони ні в якій мірі не компенсують те горе, яке надійшло до тієї чи іншої родини. Тому зі своєї сторони ті, які сім'ї мешканців міста Одеси, ми будемо надавати подальшу допомогу працівникам соціальних служб. Вчора на засіданні урядової комісії, яка створена згідно розпорядження Кабінету міністрів, очолює перший заступник Національної поліції Яровий Сергій. Міністр внутрішніх справ Сергій Анатолійович Яровий, були внесені пропозиції, зараз вони опрацьовуються на рівні Міністерства освіти, щоб діти тих, які загибли, навчалися, тих, які навчаються в якихось чи вузах, чи училищах, навчалися безкоштовно. Це по сім'ям загиблих. Сім'ї чи ті, які пострадали і знаходяться, чи знаходились, чи зверталися з амбулаторної допомоги в лікарні, я вже сказала, градація 20, 40 і 80 тисяч одноразова матеріальна допомога, яка буде в цьому році перерахована на картки. Крім того, надається допомога ще одній людині, це чоловік. На сьогоднішній час вона рахується як зникла безвісти, працівниця Інституту морської біології. Він проходить лікування в приватній клініці. Також ми надаємо матеріальну допомогу. Це по першій частині і по другій частині, знову повторюсь, що кошти, які надходять до цільового фонду, вони будуть розподілятися саме на допомогу сім'ям загиблих, сім'ям, які пострадали, спеціально створеною робочою групою, до складу якої війдуть представники ДСНС, коледжу, Інституту біології і якісь громадські представники громадських організацій, волонтерів. Останнє питання. Зараз працює на завалі техніка, яка дуже багато, дуже коштовна, 5 тисяч гривень за годину. Скільки вже витратили? Я говорю про місцевий бюджет. З місцевого бюджету коштів ніяких не виділялось. І знову ж таки скажу, це питання піднімалося вчора на засіданні урядової комісії. Нам порекомендували звернутися до закону про цивільну безпеку, але виділяються кошти з державного бюджету, але саме проходження і якби фактичне витрачання коштів з резервного фонду країни, воно дуже складне. Я згадую колись декілька років назад, коли у нас була стихія, нам на область перерахували кошти, але до міста вони так і не дійшли. По ряду різних причин. Тобто зараз витрачаються ті кошти, які витрачаються зараз на Троїцькій 25 по ліквідації, це кошти або безкоштовно надають цю допомогу, або оплачуються якимось іншими, за рахунок благодійних, за рахунок волонтерів, за рахунок підприємств, тобто ряд підприємств, ті, які були сьогодні перераховані, вони безкоштовно надали техніку, безкоштовно надали людей, кафе, ресторани, безкоштовно дають обіди всім тим, які працюють. Дякую.